Костюмований велопробіг на честь новорічно-різдвяних свят у Хусті проводять далеко не вперше. Santa Bike Fest, таку він має традиційну назву, за 4 роки свого існування має шалену популярність. Все більше і більше людей підключається до цього, тож атмосфера, кльова погода, новорічний настрій присутній, смачна їжа, вино, глінтвейн. Ну і популяризація активного способу життя, тобто кататися на велосипеді і бути активним. Я взагалі приймаю участь перший раз і хочу вам сказати, що дуже-дуже святковий настрій. Передаю таку естафету і запрошую всіх – директорів, заучів, педагогів – приєднатися до цієї акції, підтримати молодь, підтримати організаторів, тому що це дуже класно. Всіх запрошую. З наступаючим Новим роком! Черговий велозаїзд зібрав 100 учасників різного віку. Наймолодшому років 10, а найстаршому – близько 50. Громадська організація «Велооб'єднання» організувала «Санта-Бай», а також подбала про безпеку. Маршрут околиця міста близько 4 кілометрів. Ну, тут виїжджаємо в центральну частину, маленькі такі коло по об'їзній. Ми залучаємо багато дітей до цього, щоб вони могли успішно подолати. У нас є супровід ГАІ, тобто батьки можуть не переживати за своїх дітей. У нас є декілька людей, які будуть дуже уважними і за цим наблюдати. Мати з собою новорічну атрибутику стало головною умовою заходу. Відтак всі охочі хустяни, які звичайний одяг замінили на шуби та костюми Санти, сідали на велосипеди і долучалися. Крім того, чоловіки мали й бороду, решта учасників – різдвяні шапки, а їхні залізні коні були прикрашені дощиком. Цього року дуже нас порадувала погода наша і кількість учасників. Уже людям якби стало так дуже зручно приходити на велосипедах, наші велопробіги. Нема вже того і якоїсь там стидливості, що там в мене не той велосипед або ще якось. Тепер дуже радує, просто велосипед, дощик, шапка Діда Мороза, в кого є борода, в кого є костюм. Прийшли. Основна мета – то, як підняти людям настрій. Після цього всіх радо організація порадує якимось напоєм смачним, гарячим чаєм або ще чимось. І за здоровий спосіб життя, як завжди. Отож, перед Новим роком побачити Санта-Клаусів на велосипедах прямісінько на вулицях цілком можливо. Хуст не перестає дивувати.